Нові умови для переселенців в Україні контролюватимуть фактичне місце проживання переселенців. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Всіх жителів з тимчасово окупованої території Криму і районів проведення АТО включать в єдину інформаційну базу даних. Оновлюватимуть її щодня. За новими правилами міграційна служба перевірятиме, чи живуть переселенці за місцем реєстрації. Якщо інформація не підтвердиться, людям відмінять державні виплати. Ця процедура вимушена, кажуть спеціалісти, адже почастішали випадки, коли жителі зі Сходу приїжджають, оформляють документи і зникають. Що стосується людей, які прибудуть до нас на території після набрання чинності цієї постанови, то ми в щоденному режимі будемо інформувати про цих людей Державну міграційну службу, яка протягом 10 днів повинна бути зареєструвати місце перебування цієї особи. Це дасть можливість нам виплачувати всі види державних допомог.